Жителі деяких багатоповерхівок Білгород-Дністровського вже кілька днів підіймаються до своїх помешкань сходами. Хоча в цих будинках є ліфти. Та вони не працюють. Причина не в тому, що обладнання вийшло зі строю. Це сталося через те, що невстановлені особи поцупили важливі деталі обладнання. За два вихідних дня ті люди, яких трудно називати людьми, оставили около 170 сімей, яких пожилые люди есть, маленькие дети, мамочки с колясками, да и вообще все взрослые люди, которым нужно подниматься до 9 этажа и нести кладь в руках по несколько раз в день, подниматься и опускаться. Не гнушаясь тем, что знают, на что идут, и это люди, которые знают специфику этого производства, они знали, с каким инструментом идти, что именно забирать. Это небольшая деталь, которая им не принесет какой-то прибыли, но она оставила людей без средства транспортного для подъема на верхние этажи. Як розповів Володимир Красовський, невідомі, пошкодивши замок на дверях до машинного відділення, зайшли до приміщення та вкрали з силових установок гальмівні катушки. Це і зупинило роботу ліфтів у деяких будинках у спальних мікрорайонах міста. Победы 8, первый подъезд, Победы 16, первый подъезд, Победы 28, второй подъезд, вот где мы сейчас находимся, и рядом находится дом Победы 30, первый, второй и третий подъезд. Вот 6 подъездов, и включая наших коллег ОСМД «Солнечный 11», где также в двух подъездах были уничтожены, практически приведены в нерабочее состояние лифты. Як зазначає Володимир Красовський, вартість краденого пристрою становить приблизно 2 тисячі гривень. Ще треба знайти кошти на їх придбання. Прогнозувати, коли саме запрацюють ліфти, комунальники поки що не можуть, адже є певні нюанси. В тарифі комунального підприємства ЖО1 не заложено якихось средств на утримання ліфтів взагалі. Ми виступаємо в якості балансодержателя. Ліфт знаходиться, як і інше обладнання, знаходиться тут. В тарифі, утвердженому виконавчим комітетом, немає затрат, немає статті на утримання ліфтів. Комунальне підприємство, частне підприємство ЧП Єрвенко, наскільки я знаю, теж в тарифі своєму не закладує на такі речі, коли буває згорає двигатель, виходить із строя якась запасна частина. Обично жильці участвують в софінансуванні цих робіт. Ми говорили з Сергієм Олександровичем Єрвенко, коли пройшли ці перші випадки. Он сказал, что они готовы своим предприятиям работы по восстановлению, по работам выполнить бесплатно. На парадних, де сталася крадіжка, висять ось такі оголошення. У свою чергу Володимир Красовський звертається до городян не бути байдужими до того, що відбувається навколо. Возможно, придется жильцам тоже деньгами поучаствовать. Я понимаю, что это неприятно, это больно, потому что все дорожает, тарифы растут, растут цены на продукты питания и другие вещи. Но с положения как-то нужно выходить всем миром. И самое главное, на будущее смотреть, чтобы после восстановления, чтобы опять то же самое не повторялось, как со светильниками. Когда мы восстанавливали, а их опять крушили. Ну и без них нельзя жить, и без лифта, и без светильника. Ну и вместе с тем нужно коллективно и охранять то, что находится вокруг нас, потому что оно потом нам за нашу пассивность и возвращается. Олена Малайван, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.